робимо реконструкцію Печерської сотні тих часів. Ця сотня базувалася на території Печерського містечка, а саме містечко знаходилося прямо тут. Тобто біля Лаври, воно навколо Лаври жили жителі цього містечка, тому що Печерськ на той момент був не частиною Києва. Це було окреме містечко, невеличке, десь 1500 жителів. Так але що ми не в Києві. Ми не в Києві знаходимося зараз. Це не Київ. Це 17 століття. Так. Це не Київ, це слобода Печерського містечка, де жили і в тому числі реєстрові козаки. З побутом, з військовою справою, в першу чергу, яких ми хочемо вас ознайомити. Бої під Києвом йшли, і ці бої носили характер такий, знаєте, зовсім незвичний для, скажімо, теперішнього сприйняття. Да. Частиною цих боїв це були річкові бої, бої на Дніпрі. Тобто бої між литовськими військовими, тобто піхотою литовською, яка рухалася по Десні і потім по Дніпру з Чернігова на байдаках. А відповідно реєстровці зустрічали їх тут під Києвом теж на байдаках і на човнах таких монастирах. І відбувалися такі річкові бої, яких, ну, про які ніхто, я думаю, нічого не знає. З вас всіх присутніх. Так, і ми теж цього не знали, поки не займалися реконструкцією Козаччини, поки не почали вивчати певні документи і дізналися про це зовсім там відносно недавно. І ось один із таких човнів, байдак, ми спробували відтворити. Він, звичайно, менший, ніж були на той час. Він середнього розміру, але він зроблений повністю за технологією того часу, без використання сучасних, скажімо, якихось новітніх матеріалів. Це дерево, сосна, дерев'яні нагілі, дерев'яні гвістки, там десяток тільки кованих гвістків, які робив наш коваль. Все інше, все автентичне, зроблено з дерева, так як робилося тоді. І, звичайно, ми хочемо, що ті бажаючі, які захочуть зустріти світанок на Дніпрі, на цьому байдаку, щоб вони дочекалися там 3 години ночі. І разом з нами, з смолоскипами, ліхтарями, вирушили вздовж Печерської стіни, так як це було в 17 столітті, на берег Дніпра, де ми всі разом сядемо на байдак. Скажімо так, Україна в часи Речі Посполитої і навіть потім, вона завжди належала до певних загальноєвропейських тенденцій в озброєнні або в предметах побуту. От. І ножі, які були поширені у нас, дуже часто це такі самі ножі, як в Чехії, в Польщі, от, або в прибалтійських країнах. Це дуже поширені були звичайні східноєвропейські ножі з накладочками, схожі на такі, от зараз би сказали, що це кухонні ножички. От насправді це, скажімо так, універсальні ножі того часу. Так, ну отаке у нас імпровізоване невеличке козацьке коло вже є. У нас є козаки і козачки вже наші. І взагалі на той час хочу сказати важливу таку штуку. Де наш писар? Та де той писар? На горищі Брий. Тригало. Знов напився, мабуть. Писар! Скриньку нашу принести велику. Люблячи славу нашу лицарську, пам'ятаючи про права і вольності наші, звичаєм предків наших, які за наказом старшого охоче виступали, і вам нагадуємо і просимо, аби ваші милості з усіх боків збиралися, щоб тим ворогам назустріч виступити, на шпиги вражі пильнуючи та на ворожі роз'їзди стережачи. Хто охочий, нехай зараз до мене кінно, пішо, оружно прибуває, бо це на славу пожиток наш може бути. Ще раз просимо і під горло наказуємо, а потім Богові вас даруємо. З Києва 6 червня 1061 року Антін Жданович, полковник київський.
Так що запрошуємо всіх бажаючих вступати в реєстр Печерської сотні. Чули, що полковник сказав, це стосується всіх вас, жителів Києва і Печерська, вас всіх, ремісників, броварів, міщан і прочих людей. Так що давайте будемо якось вас записувати в реєстр, хто як зветься. Є згадки, наприклад, під час облоги Чигирина написано, що одного разу на шанці набігли яничари і відбулася сутичка на холодній зброї. У яничарів були їхні шаблі і ятагани, а проти них вибіжала сотня козаків з списами. От. І вони вщент їх розгромили, вони перекололи купу народу, збили їх з укріплення і ті втекли врешті-решт. Тобто хочу вам сказати, що короткі списи, як тоді називали, полусписи. Тобто десь вони от такої розміри були, вони активно використовувалися піхотою і їх возили з собою на возах в певній кількості достатній. От, і це була така популярна козацька зброя. Дожидой. Сумує, гадає, сміється і плач. Чи не прийдеш, мій голубе козач? Чи не Thank you.